Трьох бійців з Кіровоградщини повернули з російського полону. Це інформація від начальника Кіровоградської військової адміністрації Андрія Райковича. Це відео звільнених опублікував у своєму телеграм-каналі уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Усього 25 травня повернули з російського полону 106 українських бійців. Також вдалося забрати тіла двох іноземців та українки, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими показали кадри повернення українців. Йдеться про військових з Бахмутського напрямку, 8 офіцерів, 98 солдатів і сержантів. Серед звільнених – старший сержант Максим Крупський з Новоукраїнського району, солдат Владислав Філіщинський з міста Новоукраїнка та В'ячеслав Мурчик з Кропивницького.